нового прем'єр-міністра Великої Британії не до розваг. Борис Джонсон влаштував черговий скандал. У резиденцію на Даунінг-стріт він переїхав не з дружиною, а з коханкою. Хто вона, тіньова перша леді, та чому через свою пасію Джонсону довелося ночувати на вулиці, в сюжеті Світлани Чернецької з Лондона. Ніхто не супроводжує нового прем'єра в найважливіший момент його політичної кар'єри. Зазвичай по ліву руку від очільника уряду стоїть його сім'я. Втім, Борис Джонсон наразі у процесі розлучення. У свою нову резиденцію на Даунінг-стріт 10 Борис теж заходить один. Втім, вже незабаром до нього приєдналася ось ця білявка у рожевій сукні, зайшовши через задні двері будинку. Це 31-річна Кері Сімонс, коханка нового прем'єра. Разом вони вже півтора року. Саме через роман із нею Джонсон вирішив піти від дружини. Борис Джонсон відомий своїми романтичними пригодами на стороні. Одна із них закінчилася народженням позашлюбної дитини, п'ятої для Бориса. Ще двох синів та двох дочок він виростив у шлюбі з успішною юристкою Мариною Віллер. Разом вони прожили 25 років. З Кері Сімонс політик познайомився ще 7 років тому. Дівчина працювала в його команді на виборах мера Лондона. Потім стала радником кількох політиків, а кар'єру в консервативній партії почала на позиції прес-секретаря. Утім, доволі швидко очолила департамент зі зв'язків з громадськістю. Не знаю про усіх вас, але я чула чимало сміховинних причин, якими намагалися виправдати вбивства китів. Активістка та піарниця Кері Сімонс має палкі політичні переконання. Вона виступає за збереження океанів, захист тварин і боротьбу з пластиковим забрудненням. Відколи Джонсон став головним кандидатом на прем'єрську посаду, увага до його пасії подвоїлася. А минулого місяця пара потрапила на передовиці багатьох газет через побутову сварку. Дівчина виганяла Бориса з квартири, бо той начебто залишив плями від вина на світлому дивані. Коханці так палко сварилися, що сусідам довелося викликати поліцію. Ці домашні розбірки Джонсону пригадали і під час прем'єрських перегонів. Цікаво, чому до вашого будинку приїжджала поліція в ніч на п'ятницю? Здається, глядачі зібралися тут через такого капосного інтерв'юера, як ви. Але не думаю, що їм цікаво знати те, про що ви запитали. Без офіційного статусу дружини Сімонс не стане повноцінною першою леді. Приміром, їй не можна побувати на аудієнції у королеви чи найняти помічника за державні гроші. Різниця у віці між Борисом та Кері – 24 роки. І вони стануть першою неодруженою парою, яка житиме в резиденції прем'єр-міністра на Даунінг-стріт. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».